10-річна дівчинка з Борщівського району Галина Вахуленко серед переможців конкурсу на найбільш оригінальне виконання гімну України, проведеного в рамках національного проєкту «Патріотична весна». Галина вразила журі емоційним виконанням і здобула третє місце. Тендітна дівчинка у шинелі та важкій металевій касці, з-під якої виглядав віночок із квітів та стрічок в тонах українського прапора, виконала національний гімн на фоні трагічних подій Євромайдану. За задумом творців ролика, Галинка символізує Україну у наших сьогоднішніх реаліях. Для учасників конкурсу був важким, адже голосування відбувалося в мережі інтернет, а лише після цього кращих оцінювало журі. Галинка займається вокалом трохи більше 3 років, і це для неї не перший конкурс. Вона співала, мені то подобалося, подобається як цей, а більше так з нею працює Віра Романівна, то її заслуги, Віра Романівна Теслі. Цей. Вона займається з нею вокалом, такого аж діапазону широкого галя немає, бо так як є, немає, але вона вже досить непогано напрацьована. Для Галинки Вакуленко перемога стала приємною несподіванкою. Вона вперше побувала у столиці нашої держави і навіть спілкувалася із першою леді країни під час нагородження. Даша Малахова нас взяла в Київ і показує там Хрещатик, різні пам'ятки, показувала театр опери і балету, а потім нас відвезли в Океан Плаза. Там ми бачили великий акваріум на стіні і фотографувались.